традиційно наприкінці року, коли завершується бюджетний період, підраховуються нарахування вже по фактичних обсягах. Тобто, ну, насправді досить важко наперед передбачити, скільки буде нараховано пільг, субсидій або ж там допомог сім'ям з дітьми. Тому, як правило, в кінці року держава додає або ж навпаки знімає з нас певні обсяги субвенцій. В даному випадку додано 3 мільйони 827 тисяч гривень додаткових коштів для, знову ж таки, надання пільг, ну і переважно, напевно, субсидій населенню на оплату житлово-комунальних послуг. Також суттєва і цікава сума для міста – це 1 198,3 тисячі гривень. Ми їх спрямовуємо на компенсацію пільгового проїзду окремих категорій громадян. Що це означає? Ви знаєте, який дефіцит коштів у нашого ДТУ внаслідок надання державою таких соціальних гарантій. Тобто, внаслідок цього підприємство може оформити протокол взаєморозрахунків і розрахуватися з обленерго за спожиту електроенергію. Це суттєво покращить їх стан і, ну, створить певні передумови для входження в новий бюджетний рік. Знову ж таки, є і незначні суми, скажімо, зменшення по окремих видах соціальних напрямках. Це пов'язано з тим, що завершується рік, управління праці і соціального захисту знає, буквально вже орієнтується, скільки необхідно коштів, наприклад, на один напрямок, і де є економія. І за пропозицією управління праці і соціального захисту міської ради здійснено такий перерозподіл. Тобто, наприклад, з капітального ремонту житла ветеранів війни, де залишились невикористані кошти, знято. А знову ж таки, ми підтримуємо ТТУ і понад 200 тисяч спрямовуємо на цю мету.